Είναι περικαίνω τη σου χάρη. Τάκια. Να πω σπίτσο όπως ο Ρίγας. Άμα που μάνα που. Τα δώρα σκρίει σειρία τα μτάκια μου. Квартирнико веду до брани доводили. Володимир вже у свідомості. Перебуває у реанімаційному відділенні. Після операції його життю нічого не загрожує, запевняють лікарі. А напередодні він зі своїм знайомим грав у карти і розпивав спиртне. У ході гри виникла суперечка, і напарник Володимира вдарив його кухонним ножем. Хворий потрапив до Ярмолинецької ЦРЛ у важкому стані, який був обумовлений геморагічним шоком 2-3 ступеня. Це було проникаюче ножове поранення стегна, була задіта перерізана стегнова вена та перерізана частково стегнова артерія. Лікарі кажуть, цього разу пацієнту пощастило, адже наслідки могли бути набагато гіршими. Стан хворого зумовлений важкою крововтратою. При пораненні стегнової артерії багато крові вилилося в рану, і такий був стан дуже важкий. Хворого паралельно виводили з шоку і робили оперативне втручання. Такий випадок неординарний, не часто в нас бувають такі пошкодження серйозні. Артерію вдалося зашити, вену перев'язали, первинну хірургічну обробку рани зробили, і стан хворого прямо на очах покращився. Тим часом поліціянти розшукують нападника. Особа на даний момент не встановлена, проводяться слідчі дії на встановлення даної особи. Знаємо, що ім'я її Богдан. Порушена стаття 121 Кримінального кодексу України, це тяжкі умисне ушкодження, карається від 5 до 8 років позбавлення волі. Тетяна Ворожцова, Андрій Лазарук з Ярмолинецького району для інформаційного випуску.